Мої вітання глядачам! Я Тетяна Запаря і час прогнозу погоди на 9 каналі. Середа у нашому Дніпровському краї обіцяє бути помірно морозною, лагідно вітряною, але переважно хмарною. Середня нічна температура по області – мінус 4, середня денна – мінус 2. Вище нуля стовпчики термометрів у цей день не піднімуться. Місцями сніжитиме, але не катастрофічно. Тиск атмосфери лишатиметься підвищеним. У Дніпрі температура повітря протягом доби триматиметься близько 3-4 нижче нуля. Ближче до обіду засніжить, але вже вночі завірюха втихне. Вітер змінить напрямок з північного на західний, але його пориви будуть незначними – до 6 метрів на секунду. І нагадую вам, що для гарного самопочуття за будь-якої погоди замовляйте безкоштовну доставку природної води від торгівельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Мінус 3 на термометрах вночі матимуть Марганець та Нікополь. Вдень температура в цих містах зупиниться на позначці мінус 1. Упади обминуть ці міста, а день буде переважно ясним. Ті самі 3 градуси нижче нуля покажуть затемна термометри у Кривому Розі та Жовтих Водах. Засвітла тут очікується мінус 2. Сонце протягом дня ховатиметься за сірими шторами хмар, а східний вітер обіцяє не перевищувати швидкість у 6 метрів на секунду. Різких коливань температури не чекайте і в Кам'янському, Новомосковську та Павлограді. Тамтешні термометри протягом доби покажуть мінус 2, мінус 3. Переважно ясним день буде у Кам'янському. А от у Новомосковську та Павлограді пухнасті хмари привезуть снігу. Така місцями сніжна середа чекає на нас. А я ж бажаю вам натхнення та гармонії за будь-якої погоди. Бережіть сонце в собі.